цієї сторони, ну, ми бачимо тільки хвостики, бо вони сидять на горі. Тут теж в нас живе дві сім'ї. Сім'я лімурів Варі і сім'я лімурів Альбіфронс. І вчора в нас в цьому у групи альбіфронців родилось малятко. Це теж евакуйовані тваринки з Харкова. Працівниця екопарку, що у селі Ковалівка Полтавської громади, розповідає про приматів, які живуть у новозбудованому будинку мавп. Тут вже дуже багато знайомих знаходиться приматів, які були перевезені під час початку війни, з Фельдмана екопарку та з інших регіонів. У нас не було такої можливості комфорту розмістити цих тваринок. Вони були наші місцеві мешканці були трошки ущемлені, посунуті своїми територіями для того, щоб розмістити цих тваринок. Потім ми з минулого року будували це приміщення для того, щоб поліпшити комфортні умови для тварин-переселенців, можна так сказати, і віддати нашим тваринкам ті помешкання, які в них були. За словами Віталія Ільченка, звели приміщення за власні гроші. Також з будівельними матеріалами допомагали меценати. Загалом приматів у нас десь близько 150 голів. З тим урахуванням, що у нас є вже і маленькі дітки. А іменно в цьому приміщенні, ну так я не вважала, але 100 штук буде. Зараз потихеньку розширяємось, потихеньку в них вольєри, вони пригають, їм тут затишно. Відкрите приміщення для відвідувачів мають 6 травня. Звичайно, є ще багато дрібниць, які потрібно доопрацьовувати, але це вже будемо в процесі доопрацьовувати, бо вже немає часу, треба відкривати. Почалось тепло, люди їдуть, треба відкривати. За словами Віталія Ільченка, від початку повномасштабного вторгнення до екопарку привезли понад 2500 евакуйованих тварин. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.